Напевно, в дитинстві кожен з нас мріяв про маленького чотирилапого друга. Або ж не зовсім маленько. Така мрія нашого сьогоднішнього гостя здійснилася. Щоправда, тоді йому було 38 років. Вітайте у студії Олександр Червінський. Зараз у нього ціле сімейство бернських синехундів. Частина цього сімейства просто зараз у нас студії. Будемо дізнаватися більше про цю породу, перегорати виставки і як за такими тваринами доглядати. Доброго ранку, Олександр. Це так круто. Доброе утро. Ваші друзі вже тут практично освоїлись, почуваються дуже добре, студія їм сподобалася. Це діти, не друзі. Давайте будемо знайомитися із ними, як їх звати, тому що вони теж сьогодні гості ранку. Это Лизонька. Лиза. Да, девочка, она мама Верді. Верді ее маленький ребенок, ему 23 месяца. 23. Да, он еще юный достаточно, только начались. Але достатньо великий, як на свій юний вік. Да, он большой очень, он самый большой из наших. Трішки більше про цю породу. Скажу вам чесно, я їх бачила тільки у фільмах. Ще вживу я таких великих собак не бачила. Все намного проще. Ви могли б увидеть каждое воскресенье на 14:30 у входа в центральний парк. Воскресні встречи ми проводимо. Туда приходит очень большое количество людей. С детьми, семьями отдыхать, фотографироваться, уже знают всех собак наших и так далее. Там такое шоу. И мы делали вот парад. Две недели назад мы делали парад 13 числа. И количество детей было просто гигантское. Тобто сьогодні у Лизы и Верді, так? Да. Уже не вперше зйомка, я так розумію. Вони вже досвідчені, так, телезірки. Да, нечасті посетителі воскресних встреч на параді, вони... О, им нравится очень с детьми. Дети их много в Фейсбуке, в Инстаграме фотографий. Скільки зараз у вас цих собак? Тому що я розумію, це не єдині. Ні, в питомнике большое количество собак, но питомник, он же ж это ж как многочлен. Так. Там очень много велика есть сім'я. Да. Достаточно есть людей, которые живут и в других городах. Это тоже есть часть питомника. А тільки живуть зараз з вами? Скільки їх? 20. 20. Да. 20 собак. Ви... Де вони живуть? Так, де вони? І хто за ними піклується? Ми займаємося жіною, і у нас є дві робітниці. Да. И, ну, 20 вместе с Кнопой. У нас есть еще одна дворняжка, маленькая, которую это, она тоже член нашей семьи. Вот, она вместе с Бернами и так далее, ума разуму набирается. Двірняшка, дворняшка, вона маленька, я так розумію. 10 кілограм. Бернці її не ображають? Ні, ні, ні. У них вага? В дорослого, тут я ще розумію, що це Верді, Верді 56 кілограм весить. Да, Лиза, більше, ніж я, до речі. Ліза 48 весить, где-то 49, вот так. Ну, орієнтовно це десь так, до 50 кілограмів вага їхня. Да, да, да. Це великі собаки, крупні собаки, гіганти. Я так розумію, що за ними потрібен особливий догляд. І враховуючи те, що їх 20 у вашій сім'ї, в кожного своя кімната чи ні? В якому це все форматі? Ну, вони живуть взагалі на відкритому пространстві. Тут нету нікакого, ніяких комнат, вольєрів, клеток, цього нічого нету, тому що ми їм потрібен простір. Во-первых, простор, во-вторых, если собака живет в вольере или там в клетке, то спрашивается, что это такое и кто этот владелец этого всего? Это какой-то деспот или как из Буратино этот, который держал этих всех кукол в заперти, понимаете? То есть он член семьи, она и в доме, и на территории ходит, да-да. Скажіть трішки про їхнє виховання. Ось знаєте, що ми помітили? Ви зайшли в студію і відразу поговорили, заспокоїли, вони біля вас сіли, вислухали вас уважно. Ну, їм трішки хочеться бешкетувати, але все ж є ось така дисципліна. Як відбувається це виховання, тренування? Ось як, щоб вона вас чула? Хто з ними займається? Кінологи чи ви? Ні, тільки ми займаємося. Во-первых, первое, что надо, это иметь авторитет. А как его завоевать у собачки? Это, я думаю, что не тема 15 минут. Как минимум надо посвятить часа 3 этому всему. Ого. Эти все схемы все рассказать. Вика записывает вот. Вас на консультацию, хорошо. Потому что она уже прогладила свои собаки. Это достаточно разумеете. Сложно, но тем не менее это возможно. Наши собаки, они известны во всем мире. Они ходят, допустим, без поводков. Мы везде часто очень ходим без поводков. Как в Европе, так и у нас, они полностью адекватные, они никуда не пойдут, никакие там не нападут ни на кого и так далее и тому подобное, ни на каких собак не... Лизонька, иди сюда, дочь. Лиза пішла гуляти. Лиза вивчає студію. Да, она изучает.
Ты что, на ПМЖ хочешь остаться, мать? Вот, это надо занятие, каждодневное занятие, но самое главное в занятиях – это открытое сердце по отношению к ним. То есть, если вы лицемерите по отношению к ним и какое-то лукавство делаете, собака это тоже видит, она вам будет то же самое делать. То есть, вы будете собаку иметь такую самую, как и вы. От, до речі. Зеркальне відображення. От, усі психологи стверджують про те, що собаки дуже подібні на своїх власників. Да, ви в характері, в темпераменті своїх собак пізнаєте інколи себе або дружину? Так, звісно, звісно. А якщо 100%. Говорити про їхній характер, чи помічали ви щось справді таке? Ви вже їх вивчили ідеально, але все ж щось таке, чогось вони вас навчили, щось в їхній поведінці, як вони сприймають ту чи іншу ситуацію? Або якщо ви засмучені, вони теж засмутилися і намагаються якимось чином вам підняти настрій. Ось такі у них они прояви. Ви на зеркало, в зеркало часто смотрите? Дуже. Так. Вот, это так, как зеркало. Абсолютно ідентичність, як зеркало. Только она живая, а зеркало – это не живое. Абсолютно. А это все точности идентично. Как вы в зеркале себя видите, в каком положении, вот так и собака. Знаете, захотіти ось такого друга – одна справа. Мабуть, найголовніше розуміти, яка це відповідальність, адже його Синок. Треба любити, потрібно піклуватись, потрібно давати достатньо уваги, наскільки я розумію. До чого себе готувати? Про що найперше потрібно подумати перед тим, ось як справді познайомитися? Перше, це необхідно зрозуміти, що це новий ребенок. Це ще один член сім'ї. І великий. Да. І, кстати, це буде, мабуть, найкращий член сім'ї. Чому? Тому що то, що зараз у людей відсутствує, це вірність, то у них присутствує навсегда. Ви розумієте? Это самое главное. Есть очень много положительных качеств у бернов, которые людьми уже забыты или пропиты. Например? То же самое верность, любовь, безграничная преданность. Это они там, им не надо ваш фейс, не надо вашу прическу, они вас любят всегда и везде. Потому что вы там являетесь ее мамой и все, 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 все. От ви називаєте своїх бернців дітьми. Да, дітвора. З дітьми є така практика гуляти разом, відпочивати да. разом. Да. От, то скажіть, чи часто у вас такі вигули спільні? Завжди. Кожен день. Вони їздять на роботу зі мною кожен день. Вечером говорю, хто їде, утром вони около багажника. А можна до нас трішки собак, тому що вони говорять гучніше за вас. Мікрофон. Вони хочуть бути зіркавими. Діти. Тобто хочуть... ви часто гуляєте з ними, да, так? Так, кожен день це все. Досвід делается. Спільної фотографії разом із 20 собаками у вас є? Ні, з 20 собаками нет. Ні, немає. Вони живуть в різних секторах, тому що пацани, вони іноді люблять виясняти відносини. От, так. До речі, яка там это... ситуація? Так, вони між собою не конфліктують, як буває? Різне є, як і в будь-якому колективі, кстати. Замечали? Так. Дружный женский есть коллектив. Есть пацаны, которые выясняют отношения, кто где когда, особенно когда у девчонок дні. Я так розумію, що є серед оцих ваших собак якийсь лідер, який задає тон, так чи ні? Чи ні? Чи у вас демократія? Ні, демократія – це взагалі сказка. Це взагалі віртуальна сказка, вона не існує. Це все просто обман. Вот. Наверно, лідер – це я. Вони це розуміють, це все, і так далі, і тому подобне. Допустим, от Ліза, вона теж контроль такий робить. Вона дуже уважаємая в стаї. Очень уважаемая. Вердик, он салабон, конечно, маленький еще, но у нее такой темперамент сладенький. Совсем малесенький, есть да. такой, круть-верть. Вот, уважение есть к лидерам. Вот, допустим, Лиза, она контролирует большинство. И у нее есть дочка Полина, тоже она очень контролирует. Можно сказать так, что варто завоевать авторитет одного собаки? И инши будут брать приклад? Нет, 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 не надо, так никогда не надо делать. Если вы одного завоюєте, ви тим самим показуєте свою... Когось більше любите, совершенно верно, да. Так, це невозможно, це ошибка большая. Любимчики – це дуже плохо. Чи ваші красені беруть участь у якихось виставках? Так, да, звісно. А розкажіть, можливо, є якісь переможці много чогось? Есть. Розкажіть нам. У нас є багато побідителів і європейських чемпіонатів, і
внутрі стран європейських виставок дуже багато. Тобто і закордонні виставки, конкурси, звісно. Ви також постійні учасники. Ну, звісно, закордонні. На Україні поки конкуренції немає. У більшості. Скромно, ви так сказали. Ну, я реально говорю. У чому полягає участь? Ось як обирають? Що найголовніше? На що звертають увагу? Первое – это так называемый зрительный эффект судьи. Профессиональный взгляд, которая гармоничная, классная собака. Она сразу в глаз попадает. Вот есть 10 стоит собак, и все. А вот эта вот красивая. Все. Она прекрасно движется, она прекрасно сделана, она красивая в этом. Хороший хендлер, который регулирует ее, очень красиво показывается и так далее. Она западает в душу судьи. А участь у таких вот конкурсах, выставках – это швидше эмоциональное задоволение? Чи все-таки є якесь фінансове зацікавлення? Фінансових ніякої, крім того, що це розтрата денег. Все, більше нічого немає. Это раз. А второе – це наркотик, який вообще кошмар делает. Я думаю, а скільки що... потрібно витратити так. коштів на участь у подібному конкурсі? Якщо ми одна говоримо виставка... про закордонні. А, про закордонні. Так. Ну, это лучше про украинский, давайте, давайте поговорим. Бо наши глядачи не вытримают, да. так, таких цифр? Да. Большие относительно деньги. Вот, украинские выставки стоят, одна выставка для одной собаки где-то от 700 до 1000 гривен. Одна выставка. А обычно их проводят на выходных две, то есть это... Там до 2000 на одну собаку. Я так розумію, легу частину цих коштів ви витрачаєте на шампунь. Ну, шампуні, да. А ось про догляд, давайте теж трішки поговоримо, скільки це все коштує і до яких затрат потрібно бути готовим. Адже так, я теж думаю, щоб мати таку хорошу шевелюру. Це не дешеве удовольствие, сразу вам говорю. Тобто я думаю, наверное, ну, це так і є, він обходиться, один берн обходиться подороже, чим ребенок. День. Наприклад, якщо вообще, ми беремо... Вообще, ну, в день по їді, допустим, він обходиться там 50 гривень, наверное, в день. В день. Угу. Да. Так, ще допустимо. Да, так, це допустимо. Ну, куча там нюансів з заняттями. Тобто, якщо ви хочете хорошу підготувати собаку шоу-класу, мирового уровня, то вам необхідно працювати, працювати і працювати. Тому що це куча підготовок. Ви не готові, це 100%. Із-за цього вам треба хорошого хендлера нанимати. Це стоїть денег. Це виставки, це поїздки і так далі, і тому подобне. Для того, щоб собака була дуже хорошою. Це 24 хорошого. Години на добу. Тобто ми доглядаємо, ну, і вчимо, і вчимо. Видите, у нас з вами два різних підходи. Ви говорите о підході, щоб собаки зробити якогось топ-класу, а я не займаюся цим, я просто цим живу. Це різний підход. Видите, для вас це як... К вашей ми жизни. Ми ще не зрозуміли, що да. це в нашому житті. Це к тому... вашей жизни какой-то еще плюс в роботі, ви ще щось добавляєте, а я этим просто живу і... Але я... разом з тим у вас є результати, якими ви можете пишатися, якими совершенно ви верно, да. У нас є чемпіон Європи 17-го года, 18-го года, віце-чемпіонка 19-го года, в 20-м не проводилась. У нас є, ну... Это много. Вы когда-то в гости придите, вы посмотрите, что это такое делается в реальности. У вас это така будет... велика сім'я, але чи були колись, можливо, думки ще когось, якусь породу, можливо, додати, чи вже поки достатньо? Я взагалі не знаю, наскільки це, ух, масштабно. После бернов ви не замечаєте інших пород собак. Навіть так. А чому, да. В чому їхня особливість? Знаєте, така типова поширена думка, що дуже дружні до дітей лабрадори, так? Тому що у них виведено ген злості. Дружні собаки, бернські за них кунди. Берни еталони в мірі, наверно. Да. Лабрадоров беруть із-за того, що це найдешевше, це дворняга, як в Канаді. Вот, из-за этого берут. Они более распространены. Из-за этого так вот такая мысль. Хотя на Украине сейчас понавыводили таких лабрадоров, что они агрессию проявляют. Это, ну, это неправильные вязки и так далее и тому подобное. Чи вот. У нас в Луцьку, ну, мабуть, у Луцьк я беру дуже-дуже локально, взагалі Волинь, багато ось мають таких чотирилапих друзів? Бернов, наверное, на Волині, я не думаю, что больше 40. Вот, я не думаю. Где-то, может, там, до 40. А скільки ви продали собак на Волинь? І чи дороге це задоволення? Ну, все зависит от того, как вы смотрите. Вот вы, допустим, когда вы, допустим, из приюта детского ребенка берете, я к вам подойду сбоку на улице и скажу, а сколько вам обошлось его взять?
представляете, да? То есть жутко, правда? Mm-hmm. Так само mm-hmm. и тут. То есть если вы приобретаете себе собаку для какого-то своего тщеславия или каких-то горделивых амбиций или так далее, потому что это там знаменитые собаки, там знаменитый питомник, это престижно и так далее. Ну, это может дорого, может и недорого, я не знаю. Если вы приобретаете члена семьи, то я думаю, що деньги здесь вообще неуместны. Я так розумію, що у вас своєрідний кастинг серед покупців, так? Да, ми вибираємо. А проводять його собаки, тому що вони відчувають краще, ніж люди. Ми вибираємо, ми не продаємо кожному. А ось як обираєте? І чи стежите згодом, чи ось належно піклуються, згодом яка подальша доля? Так, ми під контракт продаємо собак. А як? Ну, тобто скільки часу? Ми під контракт продаємо собак, то есть є обов'язки покупателя і так далі, і тому подобне. З нашої сторони теж є обов'язки. Тобто ви стежите за тим, як росте ваша собака і в яких умовах? Так, то есть ми не робимо циганський варіант, викинули і до свидання. Ми займаємося. Плюс ті, які собаки у нас в команді, Алекс Бернс, они все занятия проводят, то есть они ко мне приезжают, привозят и так далее. Это все бесплатно делается. То есть, что в столице это сумасшедшие деньги стоит. Потом выставки, это тоже все выставляется за счет нас. Это все мы одной командой ездим и в Европу и так далее, выигрываем там. Побіждаємо в конкурсі питомників і так далі. Мене ще цікавить, знаєте, який факт? Якщо ви берете участь у закордонних виставках, я так розумію, це передбачається якісь перельоти, переїзди. Перелізь. Як відбувається це все із такими великими собаками? Для них спеціально я купив мінівен, Ford Galaxy такой, його вже везде знають, да. Тобто він з наклейкою, этот белый ездит, везде знають, на границі вже знають, і всі поляки. Они там, главный ветеринар их в Радуме приезжает и там их инструктирует, они все знают, и он знает, он на выставке ходит, в Польше ездит на наши выставки, где мы этот ветеринар из Радума, вот. И в минивене мы едем, у них температура 16, у нас 22 спереди. І все в порядку. Все придумано. Да. Знаєте, мені здається, що зараз наші глядачі подумали, чому я не Бернс? Абсолютно комфортні умови створити. У нас 37 чоловік вже в очереді стоїть, щоб бути хорошим Берном в нашій сім'ї. Тільки двоногі. Ага, я зрозуміла. Скажіть, чи бувають випадки, що не впорались з відповідальністю? Так, бувають по-разному. Є, балують і так далі. По-разному є. То есть баловство мы не приветствуем. Но это такая сейчас мировая тенденция. Все баловать, и это не любовь. Угу. Это такое, это плохо. Чи залишаєте ви за собою тоді право впливу? Да, право даже выкупа мы залишаем. Не так, было такого, да, ни разу, но мы это делаем. Ну, пишем в контракте. Такого не было никогда и так далее. Ну, хотя... Люди, вот они от нашего общения, они так зараживаются в лучшем понимании этого слова и вперед-вперед хотят научаться, так смотрят. Они радуются очень выставкам, нашим победам. Я выставляю все в ленте Facebook, все радуются, говорят, мы так горды, что мы тоже Алекс Бернс и так далее. Нравится им. Вы говорили, что эти собаки любят, по сути, абсолютно волю, ну, как будь-які, так? А если кто-то купує собі собаку и планує її залишати вдома, в будинку, то які умови потрібні? Знаєте, ніякі... це ж класно прийти з роботи і поруч біля тебе отакий пес. Це супер, так. Да. Ви знаєте, некоторі думають, що там треба багато міста і так далі. Їм взагалі, вони навіть в туалеті можуть жити. Їм це не проблема в місті, проблема в вашому серці. Їм треба віддане ваше серце. Більше нічого їм не треба. Вот это самое главное. Им не надо там какие-то там, как арабскому скакуну, там 2 километра на 2 километра, загон какой-то и там бегать и так далее. Они хотят ваше сердце, вы можете заниматься, их можно держать в квартире, понятно, что есть варианты с шерстью и так далее и тому подобное. Но вы же никогда, допустим, вы приходите в чью-то квартиру, а с вас говорят, извините, вы тут что-то линяете, сейчас после вас пыли будет много. Это правда. Все, как як серед людей, да, так и серед тварин, понимаете? Все начинается с любови. Треба совершенно любити, верно. И, да. Тоді не будешь звертати уваги ни на ту шерсть, ни на будь-що. Да, то есть у вас есть лицеприятие. К двуногому вы имеете такой стандарт, а к четвероногому вы имеете такой стандарт. То есть мы не имеем этого стандарта. Тобто їм потрібно спілкування. Конечно. Варіант, коли да. Хтось бере собаку, але він весь день працює зайнятий і приходить там о 6-7 вечора тільки для того, аби
5 хвилин погуляти, краще не ризикувати, не брати, не томити собак. Не надо, надо жити їм, ви розумієте, як ребенком жити. Не наділити їх, понимаете, настругати, это все, это ума не надо. Надо воспитание. Вот в чем. Не надо гнаться за Китаем в дітях. Ми не успеем все равно, это 100%. Уже не переженемо. Ми даже не догоним, они на горизонте. Лучше одного, но толкового. Надо воспитать. Так само и с собаками, все то же самое, абсолютно.